Допоможіть врятувати 10-річну Ренату. Вже майже рік дівчинці доводиться боротися за власне життя, бо ж лікарі поставили сумний діагноз – хронічна ниркова недостатність 3-го ступеню. Простіше кажучи, дитині потрібна трансплантація. Операцію безкоштовно зроблять у Харкові, проте на ліки, що підтримуватимуть стан дитини, потрібно 300 тисяч гривень. Про допомогу держави й годі казати, тож батьки змушені шукати цю суму самотужки. Вот, это мне подарила моя сестра. Я ее назвала Бэдди. Такая обезьянка. Это Тобик, собачка. Мне подружка подарила. Я давно у нее хотела, и она мне подарила, когда приходила. Замість школи та друзів, м'які іграшки та гори ліків. Ренаті лише 10 років. Дівчинка дуже любить школу, кататися на велосипеді та грати в теніс. Але торік восени дитячі забави відійшли на задній план. Лікарі поставили страшний діагноз. Зробили УЗІ. Там все было нормально, а потом через 2 дня сделали опять же УЗИ, и потом все плохо было. Хроническая почечная недостаточность 3-й степени. Сначала они ставили 4-ю, как бы уже последнюю. Не будет такого, что перерастет или что-то еще. Надо готовиться именно к операции. Хвороба невеликовна. Аби підтримувати життєдіяльність організму, дитині потрібно приймати багато ліків та берегтися від інфекцій та травм. Перевелись на домашнє навчання, тому що в школі дуже багато заболевания, инфекции, то есть не убережешь ребенка ни маской, ничем. Нам нельзя болеть. Хворіти не можна і через майбутню операцію. Наразі дівчинка на підтримуючих життя ліках і вже незабаром буде лягати на черговий медичний огляд. Лікарі кажуть, у будь-який момент може знадобитися термінова трансплантація нирки. Состояние ребенка тяжелое, по сути, течение заболевания, но на настоящий момент не критично. Необходимо отслеживать уровень креатинина, мочевины, и при нарастании почечной недостаточности до определенных показателей уже необходимо немедленно будет решать вопросы трансплантации. Но готовиться к этому процессу уже необходимо. Операція безкоштовна, та за медикаменти, необхідні для її проведення, доведеться платити 100 000 гривень. Держава не забезпечує потрібними ліками. Конкретно ніхто не говорить. Сказали, от 250, около 300, а то й більше. Ми просто розмовляємо з батьками, які вже пересадили. Мужчина в Дніпропетровську, йому 300 тисяч обошлось пересадити сину почку. На даний момент є порядка 180 тисяч. Скільки осталось зібрати? Это как минимум, ну, еще 120, это как минимум, чтобы лежала у ребенка неприкосновенный запас, то есть, чтобы она у нас была, чтобы мы в любой момент собрались и уехали. Зібрати таку суму самостійно родина не може, тож звертається до людей, що можуть допомогти, і подарувати дитині надію на життя. Хочу попросить людей помочь нам в нашем горе, в нашей беде, потому что сами мы не справимся. Прошу шансы для моего ребенка на выздоровление. Дальнейшую жизнь. Мы будем благодарны любой помощи, любой. Ольга Добаріна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.